Христос посеред нас, шановні наші телеглядачі. Ми раді вітати вас у ефірі телеканалу М-Студіо на передачі «Духовне джерело». Знаєте, у японців, як народ, який славиться всесхідною мудрістю, є така приказка. Ніколи не виховуйте своїх дітей. Виховуйте себе, тому що вони все рівно будуть схожими на нас. І тому сьогоднішня тема нашої телепередачі – це конфлікти між батьками і дітьми. Тема, яка, думаю, хвилює і буде хвилювати дуже багато поколінь, тема надзвичайно широка, тому десь ми у нашому телеефірі не претендуємо висвітлити її повністю і так глибоко. Тому, коли буде йти наша передача, я думаю, у вас виникне ще дуже багато запитань. Відповідь на які ви зможете почути, якщо напишете на електронну адресу. Ви бачите зараз внизу на ваших телеекранах скриньку. І у наступних ефірах священники будуть давати вам відповіді на ваші питання. А сьогодні у нашій студії гість нашої програми – це отець Олександр Онисько, голова сімейного відділу нашої єпархії, клірик храму святителя Іоанна Шанхайського Сан-Франциського у місті Ужгороді. Раді вас, отче, вітати нашій телепередачі. Дякую, отець Василій, навзаєм. Дуже приємно з вами поспілкуватися. Це якраз так Господь устроїв, що тема, яку сьогодні з вами піднімаємо, це обидва ми священники, які маємо своїх дітей, тим більше отець Олександр очолює сімейний відділ нашої єпархії. Думаю, ця тема хвилююча і болюча для багатьох поколінь, бо не можемо ми сказати, що десь ми не стикаємося з тим, десь не розуміємо своїх дітей. Чи діти десь не розуміють нас, чи навіть у людей дорослих є непорозуміння вже своїми дорослими батьками. Тому ця тема болюча, тема, яка піднімається вже багато століть поспіль. Навіть ще у 19 столітті ці теми піднімалися письменниками, описувалися, жваво обговорювалися. Сьогодні ми з вами живемо вже у 3-му тисячолітті, і ця тема залишається по сьогоднішній день актуальною, живою і болючою. І навіть Тургенів ще колись у 19 столітті описував, навіть в нього є твір цей, який в оригінальній мові звучить «Отці і діти», де описано цей конфлікт різних поколінь. Знаєте, перше, думаю, у нас, так як ми, звичайно, будемо більше відштовхуватися від Біблії, цей конфлікт між поколіннями, він з'являється ще з перших сторінок Біблії. Там, де вже відбувся конфлікт між Каїном і Авелем. Тобто вже ми бачимо, десь є непорозуміння, навіть вже не говорячи про якісь різні покоління, а вже на межі одного з поколінь. Тому просимо до слова нашого отця Олександра, як з точки зору Біблії він нам висвітлить оці різні непорозуміння, які ми вже зустрічаємо на сторінках цієї святої книги. Дякую, отець Василій. Я думаю, що ви будете доповнювати, і ми постараємося дійсно, щоб цікаво було нашим глядачам. Все ж таки, ми як священники, ми, можливо, не розкриємо десь так глибоко цей конфлікт з якоїсь там точки зору такої наукової, так? Хоча ви психолог, я знаю, тобто ваша думка, я думаю, для глядачів теж буде цікавою. Ви скажете позицію, як все ж таки сучасна наука, психологія дивиться, як вирішує ті чи інші конфлікти, але поза як ми служителі церкви, і хочеться, звичайно, акцентувати увагу наших глядачів, все ж таки, як Біблія вирішувала цей конфлікт. І я рахую, що для того, щоб зрозуміти, щоб для себе винести щось із цього і взяти в досвід, то все ж таки треба нам прибігати до досвіду Святого Письма, до досвіду церкви, знаходити причини все ж таки цих конфліктів. Від кожен конфлікт, він містить і під собою йде що позитивне. Тому що він вирішує ті проблеми, які, наприклад, назріли, да? Через які люди зайшли в тупік. І, звичайно, якщо правильно знайти причину, то завжди є позитивний результат того конфлікту, і люди стають кращими, якщо так в глобальному рівні говорити. Якщо взагалі говорити про те, що Біблія, дійсно, перший випадок, який ми зустрічаємо у книгах Старого Завіту, це конфлікт між двома братами, да, який виник, і та же Біблія, то й письмо показує, чому він виник. Тобто причина була цього конфлікту – гріх. Да. Зависть, яка виникла у брата, у Каїна до Авеля, да, який він порахував, що жертву, що Бог він більше
привілегії до Авеля, чим до нього. Або тому... навіть нам узяти Давида і його сина Авессалома. Повстання взагалі проти батька. Якщо ви дозволите, ми про це дуже надзвичайно цікавий момент. Якщо, ну, я думаю, ми в процесі обов'язково про це згадаємо. Це надзвичайно поучальний момент саме з третього псалма, коли рідний син Авессалома, Авессалом, рідний син Давида, гнав і хотів убити свого батька. І що ще хочу сказати? Ну, по-перше, якщо про Біблію говорити, то, звичайно, Господь нам дав заповіді, 10 заповідей. Да? І перші 4 заповіді відносять, регулюють відносини між, людьми, між Богом і людьми, і остальні 5, інші 6 заповіді, і, зокрема, 5-та з них, про яку зараз ми поговоримо, вони регулюють відносини між людьми. І перша заповідь – це якраз яка регулює між відносини, це між батьками і дітьми. Можна сказати, отець Дмитрій Смірнов наш каже, який покійний, царство йому небесне, каже, ця заповідь п'ята, да, вона в першу чергу дана дітям. І говорить про те, щоб діти шанували, чтили, якщо по церковно-слов'янському, да, тобто вона більш, це більш зрозуміле, чтили батька і маті. Звичайно, це є причина порушення оцієї заповіді, воно завжди приводить до непорозумінь і до конфліктів. Тому якби база, до чого я веду, що Біблія показує на причину. Тому що сучасні якісь, наприклад, можливо, якісь концепції, да, чи якісь цілі наукові інститути працюють над тим, щоб розробити оцю модель, щоб не було конфліктів. І дуже часто ми бачимо, що ці гіпотези, такі теорії, вони на практиці ся не справджують. Я, до речі, обичайся ставлю буквально там одне речення, навіть у психології взагалі такий розділ, як конфліктологія. Тобто, як, якщо навіть вже назріває якийсь конфлікт, як там правильно його будувати, як вийти з конфліктів. Конфлікти можуть бути і деструктивними, які руйнують усе. Конфлікти можуть бути конструктивними, які в кінцевому результаті проводять до якихось благих, добрих наслідків. Тому багато чого залежить від самої людини, від її розуміння. Знаєте, я тут трішечки собі дозволю так сказати. Дуже добре, що ми тут з вами зібралися, можна буде так всесторонньо подивитися. Я десь більше з точки зору психології зможу показати оці моменти. Я думаю, нам буде важливіше говорити більше сторони дорослих, тому що, ну, так складається, що саме релігійними питаннями, питаннями вічних цінностей вже буде більше цікавитись людина зріла, аніж людина, яка знаходиться у перехідному віці. І коли між батьками і дітьми виникає якийсь конфлікт, діти часто йдуть на його загострення, замикаються, втікають. А батьки намагаються знайти якийсь вихід, шукати, от, а як правильно в цій ситуації поступити, щоб не зашкодити дитині і тому подібне інше. Але, знаєте, багато є конфліктів, які виникають між саме непорозуміння у сім'ях між батьками і дітьми. Я вважаю, це інколи наш егоїзм. Нам потрібно навчитися жити у теперішньому часі. Дивіться, навіть Господь, коли нам дає молитву «Отче наш», там у нас є прошення «Хліб наш насущний даш нам днесь». Тобто ми не просимо на завтра, хоча кожен з нас, кожна хороша хозяйка на зиму робить різні засоли, закладуємо варення, варимо там і тому подібне. Тобто ми думаємо про завтрашній день. А в молитві «Отче наш» ми молимося «Хліб наш насущний даш нам днесь». Лише виключно на сьогодні. Проблема сучасної людини полягає в більшості в тому, що ми живемо якимось примарним своїм майбутнім. Якщо людина хоче чогось добитися в житті, вона старається все робити для того, щоб цього досягнути. І цю перспективу ми кладемо не тільки на себе, а навіть на наших дітей. Інколи я хочу, щоб моя дитина стала, припустимо, майбутньому таким, яким хочу я. Можливо, хтось хоче, щоб професію здобула така, яка в мене професія, чи там хтось став лікарем, вчителем, музикантом. А ми забули спитатися саму дитину, ким хоче бути вона, чи навіть подивитися, які таланти і здібності дав їй Бог. І радуватися от сьогоднішньому дню. Дитина зайняла якесь там перше місце, принесла хорошу оцінку додому, поділилася з вами якоюсь своєю радістю. Цьому потрібно радіти і старатися в цьому руслі її підтримувати, розвивати, а інколи ми почнемо ламати, бо я хочу, щоб ти став цим. Діти, звичайно, от їхній бунтарський вік, вони зразу, вони ж не глядуть вихід з конфлікту. Вони стоять на диби, стоять в позу і починається називати конфлікт, з якого більше, знаєте, як його вирішити, це вже більше залежить від дорослих. І якщо людина зрозуміє от своє его, свій егоїзм «я», не, як ми молимося у молитві оптинських старців, «Господи, дай мені не те, що я хочу,
а те, що угодно тобі, що буде корисно для мене. Інколи, знаєте, нам потрібно ці цілі навіть переслідувати у процесі виховання наших дітей, що і молитися, що Боже, дай так, що буде корисно і буде слугувати для спасіння їхньої душі. Не як я хочу. Ну, бо у мене десь цілі й бажання свої, а дитина хоче зовсім в іншому реалізувати себе в житті. І це не значить, що якщо вона вибере свій шлях, вона буде менш щасливішою, ніж шлях, який пропоную їй я. Ну, звичайно, у нас є життєвий досвід. У нас є вже своє бачення. Я зараз так спостерігаю, що саме світогляд поколінь дуже надзвичайно відрізняється один від одних. Це час, у який росли ми мали десь свої одні інтереси, ми десь мали свої ідеали, кумири. Зараз діти теж дивляться на життя зовсім по-іншому. Вроді би пройшло небагато років, маленький проміжок часу, але Господь ніколи не насилує волю іншої людини. Він дозволяє їй бути своєрідною, неповторимою. І нас зараз на землі більше, ніж 7 мільярдів людей живе. І всі люди різні. Одинакових людей абсолютно ніде немає. Тось, Василій, знаєте, якось думаю, все ж таки, взагалі дуже до хорошу мислі ви сказали, що правильно, коли людина оцінює ситуацію зараз. Да? Тому що взяти книгу 19 століття «Домострой», наприклад, да? Де там діти мали бути в бантиках, жінка там мала чекати чоловіка з радосним лицем. Звісно, ми говоримо це у сучасному світі, люди з цього сміють. І тому дійсно там такі культурні особливості, такий історичний час, воно було приємне. Епоха, певна своєрідна да, історична зараз епоха. У нас епоха інша. Я не кажу, щоб ми повністю себе ламали, да, якби постійно йшли там, бігли за модою, і останні тільки якісь такі писки, кажуть, сучасного світу завжди до себе приймали. Но ми говоримо, коли ми говоримо про конфлікт батьків і дітей, то все ж таки є якісь базові принципи, які ми можемо пронести через різні тисячоліття, покоління. І цими базові принципи якраз вони і побудовані на Євангелії, на Святому Письмі. І то, що було 2000 років, причина того конфлікту, вона і тепер є. Як Соломон писав, немає нічого нового під сенсом, це просто іншу форму. Іншу форму. Тому я би хотів, щоб ми все ж таки глядачам нашим нагадали про оцю проблему, як вона вирішується. Да? Що ми можемо. Є конфлікт, от сталася біда, батьки не розуміють дітей, діти постійно в опозиції бунтують, як ви сказали, до щось їм не так, батьки їм не такі. Все ж таки причину. А причина криється у більшості випадків, святі отці кажуть, у гріху, який роблять як батьки, так і діти. Діти, в першу чергу, непослушанням, невиконанням заповіді, де говориться чтити. До речі, теж момент такий важливий. Почитати, шанувати, це не значить, що повністю слухати. Хоча ми теж говоримо, що доки є дитинство, дитина в школі, вона має бути послушна. Це і апостол Павел говорить в посланні до Ефесянам, да, щоб діти слухалися батьків, були їм послушні. Але тут є момент, коли діти можуть не слухати, і ми про це говоримо. Коли батьки явно їх учать щось проти закону Божого, тоді дитина у праві бути. І сьогодні, наприклад, свято великомучениці Варвари, так? Яку батько хотів її просто ізолювати, навчити язичним наукам, але вона вибрала шлях все ж таки до Христа. І тут то також цікавий момент, що от дати дитині інколи волю, вільно поступати у власному житті. Її, ну, знаєте, я так інколи навіть спостерігаючи за дітьми, аналізуючи, діти хочуть від нас одного – любові, щоб ми їх любили і підтримували. Коли дитина буде відчувати, що вона захищена батьківською любов'ю, батьки її підтримують, розуміють, можливо, навіть до кінця не розуміючи, підтримують її починання, тоді батькам буде легше їх сприймати в якомусь правильному руслі. Формати, коли дитина не відчуває десь такої зовнішньої загрози, нерозуміння, нерозділених понять, світоглядів, а буде відчувати тепло, вона легше до нього і швидше пригорнеться, ніж коли ми будемо з позиції, так, є батько, є дорослий, я розумію, буде тільки так правильно, інакше буде неправильно. Оце буде тільки загострювати відносини поколінь. Абсолютно з вами згідний. І тут якби, я якраз хочу про інше сказати теж. То дякую, що доповнили. Ми сказали, що діти, да, Господь попускає цим конфліктам бути непорозуміння, коли діти переступають у ці заповіді послушання. Але як бути з другого сторону, да, тому що ми з вами священники, і ми свідчимо, що з чим люди дорослого покоління приходять.
син не слухає, дочка непутьова, там, сім'я у них не склалася, син із брат із сестрою посварилися, бо не могли батьківську хату розділити. Ми це вже як священники чуємо, і нам больно. Звісно, хочеться ту людину якось утішити, але що ми можемо сказати? І тут якраз хочу привести приклад Авесалома. То, що ви сказали, нагадали, тому що він настільки і для батьків, і для дітей він є надзвичайно поучальний. Зокрема, його тлумачення, це третій псалом, як його тлумачить святитель Іоанн Златоуст. Він каже, що книга царства описує, да, що після того, як цар Давид згрішив з Вірсавією, вбивши її чоловіка, тобто він прелюбодействував, розрушив сім'ю, да, убивши чоловіка, пішов, ну, скажімо так, з любовницею. Після того Господь попустив на царя Давида, благочестивого, кроткого, так ми його співуємо, щоб рідний син восстав на нього. І Златоуст каже, причина цьому була гріх батька. Чому діти на нас восстають? Чому діти роблять потім пакості своїм же батькам? За гріхи батьків. Це не моя думка, це думка авторитетного вчителя церкви. І він каже, да, є інший приклад Іова, коли Іов терпів від жінки, від, теж від дітей, від друзів, які його укоряли. Ну, цей приклад, він і так і описаний в Біблії, як терпіння, да, Іова. Але в конкретному випадку про царя Давида, і Господь так і каже, що Давид підняв меч на чужий дом. Це описується в цьому псалмі. І Господь підняв меч на Давида з його дома. От, на жаль, за наші гріхи ми розплачуємося потім тим, що діти стають неуправляємі. І, знаєте, ну так, якщо бути реально, от дитина бачить, що батьки зраджують одне одному, так? І та дитина, звісно, що вона візьме? Ми ж самі розуміємо, що... Знаєте, інколи часто буває, що дитина, займаючи позицію якогось одного з батьків, проти іншої озлобляється і починає робити не так, що, ну, припустимо, хтось з батьків погано радить, а на зло їм. Щоб доказати, що от свій протест, бунт, свою незгоду з таким рішенням чи з такими діями. І за цього... Ну, і продовжуючи далі цей псалом, Іоанн Златоуст каже, а що було далі? Як закінчилася ця історія, коли Давид був дуже кроткий, і він не хотів, реально, він же міг спокійно, маючи військо, будучи царем, він міг Авесалома придушити. Но Іоанн Златоуст каже, він не хотів убити. Будучи добрим і кротким, він не хотів свою дитину убити. Тут згадується плач потім, скільки він плакав за своїм улюбленим сином, до речі, Авесаломом. І, але і потім, що показується далі? Авесалом, переслідуючи Давида, за волосся, маючи довге волосся, що повісився на гілці. І вже воїни, слуги Давида, побачили, що той висить, і пронзили його копьом, убили його. І тоді Давид воспів іншу пісню, да, що він побачив, що видів нечистивого висіще на кедрі. Він це вже про свого сина говорив. І Златоуст далі пояснює, чому так Господь зробив. Тому що він показав Авесалому, що як би був твій батько не прав, як би він глибоко не падав, він є твій батько. І за те, що ти порушив заповідь, ти хотів руку підняти на свого батька, Господь дав йому померти такою злою і нечистивою смертю, що на дереві він повісився, заволося і його вбили. Цей Господь показав приклад, що за те, що навіть якщо наші батьки грішать, навіть якщо вони, намся каже, що вони, ну, не праві, але заповідь ніхто не відміняв. І це показує на прикладі Авесалома, як Господь його смирив за те, що він хотів на рідного батька підняв руку. Це і приклад є і для батьків, які мають розуміти, що за гріхи ми розплачуємося тим, що діти нас не слухають, що діти потім бунтують, діти роблять такі речі, які ми потім плачемо на старості, тому що думаємо, ну як то дитина, як больно старшим поколінням дивитися, коли її дитина вже свою сім'ю розрушає, чи там його діти не слухають, чи онуки нечистиві, розрадні, блудники. Але в першу чергу, щоб виправити ситуацію, щоб конфлікт все ж таки пішов правильно русло, маємо себе міняти. І з чого ви почали програму? Знаєте, в дійсності починаємо міняти себе, тому що, ну, бачимо на прикладі, такому трагічному прикладі, що саме першим джерелом це був гріх Давида, який за собою потягнув як ланцюжок отаку цю череду подій. Ну, знаєте, я один такий, якщо мені не зміняє пам'ять, це, по-моєму,
в індійців є в таких, ну, стосовно виховання дітей, вони говорять, що дитина – це нам свого роду як дар, який даний від Бога, і ми їх не повинні з ними опікатися все життя, а навчити їх жити, і як пташка, яка вилітає в певний період свого життя з гнізда, так само ми повинні навчити їх жити в цьому світі і випустити, щоб вони пішли вити своє гніздо і далі жити, будувати свою сім'ю і народжувати і виховувати своїх дітей. Ну, але в нас, знаєте, буває як один який момент, тут психологічний момент, тому що досить часто, коли у дитини почнеться перехідний вік, у них перше, з ким почне виникати порозуміння, це з матір'ю. Тут є така прив'язаність, люба мати 9 місяців під серцем виношує в утробу свою дитину. У неї вже десь фізична і психологічна прив'язаність, вже такий зв'язок відчувається з дитиною, тому досить часто, думаю, ви як священник відчували, що матері, які приходять, кажуть, що дитина, яка там чи вчиться, чи десь на заробітках в світі, з нею щось трапилося, якась біда. Мене серце защемило, я відчуваю, щось не те відбувається, я собі місця не знаходжу. Оцей зв'язок психологічний і фізичний, він буде, допоки будуть живі батьки. Ну, і тут, знаєте, є, вони такі, як кажуть, ці підводні рифи. Ми деколи, це проблема, щоб ми своїми обіймами, своєю любов'ю не задушили дитину. Бо ми потім намагаємося все опікати там. Дитиночка, щоб там не впала, не спіткнулася, щоб те не трапилося. Це гіперопіка, вона інколи також неправильна, тому що ми не вчимо дитину жити. От як задаємо євангельський вислів Христа, про, де він говорить, що я є пастир. От кожен з нас, якщо би був пастирем, він би як, ну, своє стадо, я би так не розпустив, щоб вона загубилася, всіх лежати 99, йти шукати одну. Я би перше зробив там, хоч триметровим колючим забором обніс, і, можливо, десь забор у три ряди, щоб із-за опіки, за ці, щоб вівці не згубилися, щоб на них вовк не напав, що десь ще чогось не трапилося. А дивіться, Господь вільно відпускає. І він же ж нікого за собою силою не вів. Він казав, коли оце була його бесіда про хліб життя, його були слова, а ви чи не хочете відійти від мене? Тобто добровільність, оця любов, вона не повинна бути така, що аж удушає, що любов, що ти повинен тільки так поступати, а інакше буде неправильно. Тобто ми, думаю, десь у житті повинні давати дітям правильні цінності, формувати їхній світогляд, допоки вони ще являються малими. Ну і щоб ця любов, вона не переросла в таку гіперопіку, коли дитина не може зробити вільно сам вибір, свій шлях обрати, бо вона постійно озираючись назад, дивиться, що... Бо потім, коли наступає цей перехідний період, у них починається бунт. І кожен з нас хоче свободи. Якщо нас обмежити в якомусь справі вибора, ми ж піднімаємо бунт. Іменно це також досить часто виникає у конфлікті поколінь, коли наша аж гіперопіка і любов, я її десь називаю любов'ю нерозумною. Тому що розумна любов, вона повинна навчити жити дитину і дати їй правильний світогляд і правильні цінності в житті. Опять же, бачите, якби люди частіше, якби ми взагалі, я й до себе це говорю, тому що я відносно молода людина і, звісно, набиваю шишки і досвіда ще як такого немає, але все ж таки є всі відповіді у Святому Письмі. Ви говорите якраз про конфлікт уже в дорослому, коли мамочка не може відпустити сина, леліє його. І син кажуть, ну, 30 років, а ще не женився. Це у нас типічна проблема, але коли починаєш копати в корінь, чому так? Чому син такий, як кажуть, при маминій груді, і все, що мама там носки подасть, то тому що вона не прибігає до Святого Письма, а там чітко сказано. От у мами в неї не любов, в неї егоїстична любов. Да, бо я люблю сина, я його від себе не відпускаю, да. Бо він і це потім причини вже більш дорослих конфліктів, коли вже між невістками починаються конфлікти. Тому що заповідь говорить, опять же, Господь у Святому Письмі все чітко каже. Залишить чоловік батька і матір і приліпиться до жені, до своєї жінки. І вони будуть одно ціло, що Бог з'єднав, то чоловік де не розлучає. Це якби всі розуміли цю заповідь, якби ми її нею жили, то повірте, 99% конфліктів дорослих дітей з батьками, конфліктів зятів із тестями, конфліктів невісток із свекрухами, їх би просто не було. Тому що, як ви сказали, ця заповідь, вона навчає, по-перше, батьків дитину відпустити, розуміти, що ти народила дитину, да, це твоя кровинка, ти в неї вложила душу, виховала, вивчила,
Але є момент, коли ти маєш сказати дитині, що твої, тебе є свої крила. Право вибора. Я тебе підтримаю, я тобі допоможу. Як апостол Павел каже правильно, коли родителі збирають імення для дітей, а не все наоборот. Тобто це наша задача, як батьків, підтримати дитину, але дати їй можливість, щоб вона вибрала, щоб вона сформувала свою сім'ю, своє гніздечко. І була відповідальна. Не то, що у мене конфлікт, я дзвоню мамі. Мамо, що там, мене там жінка не слухає. Що це робити? Все. Це вже є проти заповіді. Тому, розумієте, заповідь і взагалі, ну, шановні телеглядачі, що таке заповідь Господня? Від це є істина. І всякі попитки, всякі якісь такі моменти, коли людина хоче уйти, увільнути, хоче по-своєму це зробити, хоче побудувати на якихось сучасних теоріях, які вже, наприклад, роблять відносини не як чоловік, а жінка, як партнерів. Ну це ж не бізнес, це божественний організм. Сім'я – це є божественний організм. І він встановлений Богом. Це не людськими якимись видумками. Це Бог так з'єднав. Да? Що чоловік, що Бог з'єднав, то чоловік де не розлучає. І всі ці такі спроби, щось, якісь альтернативи зробити, вони завжди ся увінчують бідою і конфліктом, про який ми фактично сьогодні говоримо. Тому чим швидше людина почне розуміти не просто по букві Євангелія, а дух Святого Письма, тим більше їй буде легше вирішувати. Звичайно, ми всі живі люди, і всі емоції є, і хочеться, щоб наша дитина тільки сама краще була. І ти, Василій, перед програмою ми говорили, що любий батько, живий, емоційна людина, проста, він не дозволить, щоб якийсь там, вибачте, 20-річний юнак обіжав його дочку. Він буде завжди, у нього буде все бурлити внутрі. Емоції. І він буде все вмішувати. І нерідко ми бачимо, які скандали з цього, вплоть до якихось таких більш серйозних конфліктів. Але він, як би то не бурліло, ти маєш розуміти, що то вибір твоєї донечки, чи то вибір твого сина. І чим ти дистанціюєшся від цього конфлікту, тим той конфлікт, тому що ми з вами сімейні люди, ми знаємо, що між нами, між нашими жінками постійно у нас якісь непорозуміння, але ми це вирішуємо, тому що ми це внутрі сім'ї. Но, не тобто дай ми Бог. Конструктивно намагаємося вирішити цей конфлікт. Ми стараємося конструктивно, обідалися, вибачилися і пішли далі. Ну, не дай Бог, у цей конфлікт втручаються батьки. Тьоща, тесть, свекруха, це все. Усугублення йде надзвичайно велике. І дуже рідко, коли батьки правильно поступають, да? Коли вони не стають на сторону жертви і починають, наприклад, у очах своєї донечки прямо підтримувати, да, у тебе зять такий якусь одну сторону негодяй. Вони стають на одну позицію цього. Конфлікт ще більше усугубив. Вони думали, що вони типа утішили когось, але насправді вони усугубили конфлікт, і вже з якого виходити вже дуже важко. Ну, знаєте, я би так хотів зараз, щоб наші телеглядачі правильно зрозуміли саму суть конфлікту, як їх трішечки розкласифікувати. Припустимо, конфлікт, який деструктивний конфлікт, це, припустимо, коли є непорозуміння між двома сторонами, неважливо це. Чи це обоє дорослі, чи це батьки, діти, чи це взагалі колеги по роботі. Нам, в першу чергу, от, що нас учить Євангеліє? Смиренню. Як Христос говорить, будьте кроткі, як я є кроткий. Людина смиренна, вона буде в будь-якому конфлікті, от, якщо вона буде десь розуміти, що я можу бути неправою. Людина, яка горда, егоїстична, самолюбива, вона, звичайно, буде настоювати тільки, от, як кажуть, є люди, в яких є дві думки – моя і неправильна. Якщо я буду так вважати, то такі, коли дві особистості зустрічаються, вони кожен починає стояти на своєму і не прислухається, що десь в чомусь я можу бути неправий. Тому що ідеальних людей на землі не існувало, не існує і ніколи не буде існувати. Тобто кожен з нас, в силу того, що ми знаходимося, як святі отці пишуть, у юдолі плаче, ми не в раю живемо. Ми живемо у світі, який є заражений повністю гріхом. Гріх, він приніс оцей деструктивізм у світ, і гріх руйнує світ. І людина, якщо буде це розуміти, осознати, що я не ідеальна людина, я можу помилятися, я можу робити неправильні поступки. І коли виникає конфлікт, якщо не буду загострювати це питання на своєму власному, що лише тільки я правий, всі інші не праві, то такий конфлікт з двох сторін буде руйнівним, і кожен буде тільки озлоблятися один проти одного.
деструктивний конфлікт, коли ми стаємо за стіл переговорів, я, припустимо, можу десь виразити, в чому був неправий я, визнати свою провину. Чи я, припустимо, в чому хочу, щоб змінилися ви. І якщо обидві сторони так починають говорити, перш там повинно бути взаємне пробачення. Дати людині можливість, припустимо, дати навіть шанс виправитися. Бо часто густо сучасне покоління, особливо діти, які живуть у містах, в них є надзвичайно дуже багато різних спокус. І ми повинні навіть навчитися правильно любити своїх дітей. Десь навчитися настояти на якихось певних цінностях, на певних моральних критеріях, на певних правилах поведінки. І дитина, навіть якщо оступається, дуже часто я так зустрічаю в своїй практиці, що дитина, яка зробила якийсь неправильний поступок, вона боїться повернутися додому, бо, знаєш, її там осудять і не сприймуть. А якщо ти не розумієш, навіть якщо я зробила якийсь надзвичайно крайній негативний поступок, але я прийду мене вдома, зрозуміють, підтримують і допоможуть мені вийти з цієї ситуації, їй легше. Тому що вона розуміє, її десь люблять, і їй допоможуть стати на правильний шлях, навіть якщо вона оступилася. І коли виникають такі якісь конфлікти між поколіннями, то у них от перше, що почнеться діалог. Не монолог, ми можемо чинно сісти, там, моралі читати, морально там, людину, як це називають, там, добивати чи ще щось. Воно приносить менший результат, аніж коли людина розуміє, що до мене відноситься з любов'ю. І коли я розумію, що ви мені з любов'ю щось говорите, я буду швидше прислухатися до ваших слів, хоч які би мені хороші слова не говорили, але якщо будете говорити з позиції, що я розумніше, я краще знаю, воно не так буде сприйматися, бо кожна людина, ну хто з нас вважає себе менш розумнішим? Кожен розуміє, а особливо оцей заострення поколінь, діти, я кажу, що та... Вони там старі, вони вже нічого не розуміють, вони відстали від життя. От я зараз сучасний, молодий, в мене багато перспектив, я краще орієнтуюся в цьому світі. І в дійсності, якщо розібратися в цих новітніх технологіях, діти краще їх освоюють, ніж ми. Тобто в чомусь можемо повчитися ми в них, а в чомусь доводиться вчитися їм у нас. От коли є оце розуміння, будемо завжди знаходити спільну мову. Тоді конфлікту позитивному буде йти руслі вирішення. Ви теж затронули тему надзвичайно важливу, яка теж в конфліктах дуже часто є, батьків і дітей. Це якраз, можна сказати, євангельський приклад блудного сина. Тобто дитина, як би вона не згрішила, як би їй важко не було, але завдання батьків – завжди бити, як той люблячий батько, який був прообразом у Євангелії про блудного сина, так? І прообразом був батька небесного, це небесного. Ми завжди маємо прийняти дитину. Навіть якщо в нього був негативний поступок, що віддай мені моє. І тут приклад для батьків усіх, що ти маєш бити все ж таки, твоє серце завжди має бути відкритою, бо тому що це є твоя дитина, і ти маєш її... Десь прийняти її неміч, не тут важливий момент, тому що скажуть дехто, що можливо гладити по головці, там сказати, ні, все нормально, ти оступився, ні. Тут Євангеліє це якраз показує, було покаяння сина, який все ж таки, це для дітей приклад, що як би ми не падали, наші батьки, ми завжди, вони готові нас прийняти. Да? Тобто, але треба, щоб ми щиро розкаювали, щоб ми готові були змінюватися. І вже завдання батька не відкинути таку дитину. Да? Тобто... І дивіться, навіть я, вибачаю, що перебиваю вас, навіть син розумів, що він протративши все майно. І причому він не десь там вкладав якийсь бізнес, а він його прогуляв. І він розуміє, що навіть якщо я прийду до батька, батько мене прийме. Нехай, може, не в тому достоїнстві, як син розумів, нехай я буду там слугою, але він розумів, що він має куди вернутися, що його люблять і його там приймуть. Оце важливий такий фактор. Так, це важливо, і це така божественна іскорка, яка закладена, скажімо так, у душі кожного християнина, кожного батька. І її, не можна її глушити, не можна зараз приймати. Ми, священники, ми категорично проти сучасних методів відносин батьків і дітей, коли з дитини роблять божка в прямому смислі слова. Тобто це ювенальна юстиція з усіма її, скажімо так, послідствами практичними, да? Коли дуже часто зараз піднімається питання насилля в сім'ї. Да? І думаю, це не тема сьогоднішньої програми, але чомусь вона завжди однобоко по відношенню до дітей. Тобто батьки сякі, батьки там п'яниці, да, ми це говоримо, але це вже є як, скажімо так, це окрема група людей, які, на жаль, стали на неправильний шлях, і від цього страждає вся сім'я.
Але все ж таки ототожнювати це, говорити, що з дитиною треба носитися, не можна її наказувати. Ми бачимо, що це суперечить Святому Письму. Премудрий Соломон каже, наказуй свого сина, тому добре тобі буде на старості. І кого нам слухати? Святе Письмо чи то, що нам зараз якусь альтернативу предлагають? І саме цікаво, що коли ці всі сучасні, скажімо так, теорії, да, тому що її не можу назвати практиками, бо це негативна практика, коли виховувати таких дітей такими принципами, коли батьки не мають ніяких прав, а все має тільки дитина, дитині все саме лучше, дитина може, на дитину не можна криве слово їй сказати, бо ми маємо такі приклади в Західній Європі, да, коли сусід, почувши, що, наприклад, і його сусід кричить на свою дитину, може визвати поліцію. І це закінчується, звичайно, судами і розборками, вже такими адміністративними чи кримінальними. І чому це таке? Який результат? Кого ми виховуємо так? Яке рішення? Да, кажуть, ну, бо по-сучасному треба все вирішити, конфлікт. Але ми воспитаємо кого? Майбутніх маніяків, майбутніх педофілів чи інших якихось таких, ну, ненормальних людей, які не то, що не можуть сім'ю создати, а вони ще й біду, вони просто винищують здоровий, якісь здорові, хороші моральні принципи в суспільстві. Егоїсти. Егоїсти. Ти просто виховуєш егоїста. І що він може? Звісно, ну, потім ще більше конфлікти будуть самоубства. Знаєте, я тут скажу навіть, знаєте, діти досить часто являються дзеркальним відображенням внутрішнього світу своїх батьків. Бо навіть, ну, зустрічаючи в загальноосвітніх закладах такі над випадки, що діти заможніх сімей, якби беручи з собою там до школи якийсь тормозочок на перекус, вони дітям, які з бідних сімей, вони беруть більше і потім з ними діляться. Оце правильне виховання, правильне переваження цінностей. І те, що в тебе є, це не твоя заслуга, це заслуга твоїх батьків. І от коли ми будемо, досить часто навіть зустрічаю протилежні такі випадки, коли дитина з заможної родини, вона себе привозносить іншими, ви бідніші, ви не можете собі дозволити, чого можу я, тому ви десь, ну, не з мого рівня спілкування, я з вами спілкуватися не буду. Це вже бачимо неправильно. Тому внутрішній світ батьків, він відображається навіть на зовнішній поведінці їхніх же дітей. Тому що, знову повернуся до того, що говорять японці, не виховуйте дітей, ви виховуйте себе, бо вони все одно будуть схожими на вас. Звичайно, що смирення батьків, воно, по-перше, воно їм дає мир і спокій у душі. Да? Тобто, духовно людина правильно росте. А по-друге, це є приклад для дітей. Від батько, який ніколи не визнає, що він ніколи не прав, який він буде авторитет для своєї дитини? Дитина ж так само врахує, що буде тільки моя думка, а всі остальні вони не можуть помилятися. Я не закликаю до того, щоб ми там перед дітьми на коліна ставали. Да? Тобто є якісь певні межі, які ми не можемо переступити. Я вже тут навіть Соломон писав, що безумний той батько, який жаліє розгидля свого сина. Тобто певні методи виховання. Да, ми маємо, але то, що ми маємо бути і прикладом для своїх дітей, да, для того, щоб і діти знали, як потім у своєму житті теж, як прощати, як любити. Від апостол Павел у посланні до Колосян, він і каже, що не роздражайте своїх дітей. Він прямо звертається до родителі. Що він має на увазі? То, що ми, коли діти, наприклад, бачать, що є, якщо велика сім'я, да? І бачать, що до одного леліють, а другого постійно там наказують. Звичайно, така дитина, вона вже бачить несправедливість. Соціальну нерівність, бачить несправедливість. Та дитина потім і так по життю йде, і вона робче постійно каже, от до того там батьки так відносили. Це теж євангельський приклад про блудного сина, да? Коли той брат його, він що, у нього він упав у завість, тому що побачив, що той розточив, а батько його прийняв. Тобто я це говорю до того, що ми маємо старатися максимально бути рівноцінно, ставитися до своїх дітей, якщо це велика сім'я. Тобто діти... Навіть тут потрібно враховувати індивідуальний підхід. Бо я ж діти до одної дитини підійшов спокійно і об'яснив, вона розуміє. Інше ти розумієш, що проти неї будуть використані якісь, припустимо, міри обмеження, тільки тоді вона почне розуміти або ще якось. Тому це настільки тонкий процес. А той же апостол каже, одних спасати кротостю, да, а других з іншими треба строгіше. Тому що, ну, різні характери, звичайно, у дітей, але одинаково я до того веду, що да, ми можемо одного наказати, який є, ну, скажімо так, непослушний чи обманює, а
іншого ми з кротостю можемо. Але загальна любов, тобто загальна готовність бити, покласти душу за ту дитину, да, вона має бути рівноцінною до тих дітей. Тобто діти не мають відчувати якогось такого, що тому батько все, наприклад, а для мене він там навіть не слухає, які в мене проблеми. Тобто це така, ну, має бути жертовність по відношенню і свого, і відповідно вже діти в свою чергу так само мають бути до певного, у певній мірі, у тому, що не суперечить євангельським заповідям, послушні батькам. Тому що, знаєте, часто приходять, жаліються от, на старості, особливо, коли вже у старших починається такий, ну, вік, скажімо так, коли вже вони стають як діти, ми так говоримо, да? Десь треба їм більше уваги, вони обіжаються, бо їм діти не дзвонять. Чи там обіжаються, бо діти там взагалі на них не звертають увагу. І тут уже тут, ну, такий важливий момент, що ми все ж таки, ну, ставити на шальки Терезів, що це наша мати, це наш батько, які нам дали життя. І які б вони були неправі, як би вони десь уже не по-сучасному бачили світ, як би вони не розуміли ситуацію у силу, там, можливо, свого фізичного здоров'я, чи вже, ну, дай Бог, маразмів якихось, чи психологічних, психічних розладів. Ми, оця повага до батька і матері, вона має бути від дітей незмінна. Бо це твоя мати. І якщо ти поставиш любі аргументи на шальку Терезів, вони завжди будуть нижче того, що вона тобі дала життя. Тут у нашому суспільстві, я бачу, дуже надзвичайно велика, на сьогоднішній день така проблема. Ми не вміємо слухати. Якщо б ми, припустимо, послухали навіть старших батьків, ми б приділили їм час у цьому рутинному кругообігу життя просто зупинитися на 5 хвилин. Світ не стане, світ не перестане існувати без того, що ми десь не займаємося якимись своїми справами. Нам потрібно навчитися слухати один одного. Бо досить часто конфлікти з-за чого виникають? Із-за непорозуміння. Ми, вроді би, хочемо одного і того ж самого, просто ми не почули у свій час. Я пам'ятаю, коли свої дітей ще були маленькі, забираю садочка, і вони мені почали не перебій розповідати, що в них трапилося, що було. Я думаю, у мене купа своїх справ на голові, голова вже така, тут ще вони починають вже аж уха починають пухати, думаю, стоп, мені потрібно вчитися їх вислухати, тому що, ну, для мене це може бути, ну, дріб'язковість настільки така, що на неї не варто звертати уваги, а для них це важлива річ. Їм от саме цей досить часто у перехідному віці ми втрачаємо контакт з дітьми, коли дітям хотіли висказати це один, другий, третій, п'ятий раз, а ми для них не знайшли часу, замикаються в своєму внутрішньому світі, починають висказуватися своїм одноліткам на вулиці, в яких сприйняття світу своє і не завжди правильне, цінності в них зовсім інакші. І ми бачимо, коли діти удаляються від нас. Ми хочемо їх силою повернути назад, але тут вже зовсім інакше і повинен бути процес повернення дитини назад. І за цього непорозуміння також виникають досить часті конфлікти через те, що ми не вміємо слухати один одного. Кожен хоче показати своє «я зверху» і останнє слово повинно бути за мною. Ну, це процес, який ми повинні вчитися, тому що кожен з нас, народившися малою дитиною, ми десь моделюємо свою поведінку і беремо свою власної сім'ї. Ми не маємо досвіду виховання дітей, тому ми десь вчимося на своїх помилках. Головне, щоб людина хотіла вчитися. Це дуже такий важливий момент. Коли людина хоче вчитися, хоче дізнатися щось нове, розуміючи, що я не знаю всього, тому що цей процес виховання дітей – це школа, школа життя. Це школа, в якому і батьки-студенти, і діти-студенти. Тому що і всі мають право на помилки, можна, і двійки отримувати. Все не можна. Єдине, що Церква закликає, да, і ми, як її служителі, і ми просто і глядачів наших закликаємо то, щоб базою для вирішення тих конфліктів все ж таки було то, як учить Церква, як учить Святе Письмо. Тому що це Святе Письмо – це є що? Це є досвід, основа повинна написаний бути Духом Святим. Це є істина. І якщо ми будемо прибігати до цього досвіду, якщо ми будемо більше десь Біблію відкривати, більше молитися, ми, до речі, не сказали, я думаю, що це нашим. Бувають такі конфлікти, коли вже, як кажуть, слова не допомагають. І особливо це в дорослому віці, коли вже опущені були ті моменти, про які ви сказали, як і психолог, коли десь був той контакт потеряний, да, між батьками і дітьми, і що лишається? Мама каже, 30 років я не можу заставити сина, щоб він женився. Чи він у церкву ходив? Це,
А дуже... я завжди ставлю питання, а де ви були до цього часу? Так, але ну, я вас повністю підтримую в тому, що ви сказали, що важливо, ну, було той момент, коли був втрачений зв'язок, він і став причиною того, що мама і в храмі, чи батько, до речі, теж такий цікавий психологічний момент, недавно прочитав таку статистику, що там, де батько християнин такий, і молиться, і старає бути в храмі, більша статистика, що діти майбутнє його покоління теж будуть. Якось батько більш авторитетний, є роль батька, вона тут є визначальною тому, що діти будуть у храмі. До речі, і менше проблем у таких сім'ях. І менше проблем, звичайно. Тобто батько, він завжди якось такий авторитет, еталон, до якого тягнуться. Як діти, так і, наприклад, і як хлопчики, так і дівчатка. Дівчатка, якщо батько на місці в сім'ї, вони завжди навіть із свого майбутнього там чоловіка будуть хотіти, щоб він був такий, як батько. Тому що вони бачили, що батько був голова сім'ї. І ну, це, як кажуть, тут, але я, ну, я до чого веду, що якщо вже така ситуація, що вже слова не допомагають, то ми закликаємо молитися. Материнська молитва, вона має надзвичайно велику силу. І батька молитва. Господь вже зробить то, своїми шляхами, звичайно, своїм якимось таким методом вже, тому що це вже доросла людина сформована. Як ви казали, ми вже дерево не вирвемо, якому 10 років, просто так. І прибігати до молитви, просити і Господа, і Матір Божу, щоб вже вони своїми шляхами наставили, якщо, не дай Бог, дитина на той шлях, який веде до спасіння, який веде до тут її якось благополучного життя, до сім'ї, чи, ну, тобто людина, щоб визначилась. І, звісно, до молитва це не має бути останній інстанцією. Ну, ця тема настільки глибока і широка. Я думаю, ми сьогодні зробили тільки в неї вступ. Ну, чуче багато чого недосказано, але, на превеликий жаль, ми самі обмежені часом. Наш ефірний час добігає до кінця. Тому хочу подякувати щиро так отцю Олександру за те, що знайшов час. Завітав сьогодні до нашої студії, де ми змогли тільки спробували підняти цю надзвичайно величезну глибу взаємовідносин у сім'ях між батьками і дітьми. Це, повторюсь, це тільки був сьогодні вступ до нашої теми. Надіюся, якщо Господь благословить, ми ще з вами зустрінемося, продовжимо обговорювати цю надзвичайно необ'ємлиму таку бесіду, про яку вже на протязі багатьох століть пишуть наймудріші сини із роду людського. Так, так, так. Тому щиро дякую вам, шановні наші телеглядачі. Ще раз повторюся, що якщо у вас виникли запитання, ви зможете загнати їх на електронну скриньку, де у наступних передачах священнослужителі нашої єпархії будуть давати на них відповіді. Закликаємо на вас Боже благословіння, взаєморозуміння і любов у ваших сім'ях, вирішення, конструктивне вирішення тих конфліктів, які є невід'ємною частиною нашого життя. Але ми, як люди розумні, homo sapiens, ми повинні навчитися правильно розуміти один одного, не пригнічуючи волі, свободу вибору іншої людини. І нехай Господь рясно благословляє ваші сім'ї і стосунки між вами і вашими дітьми.